Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Сьогодні покажу чудовий рецепт м'якеньких булочок з дріжджового тіста, які спечу без яєць і без молока. Так, це варіант пісних булочок, але вони виходять надзвичайно ніжні і пухкенькі. Отже, подивимося, які потрібні продукти, а перелік і кількість залишу під відео. Починаю з того, що беру мисочку, додаю дріжджі, в мене свіжі, і змішую з цукром. Ось так розтираю лопаточкою і залишаю на хвилинок 5. І потім, дивіться, це картопляний відвар у мене замість молока. Ті, хто не вживають молоко, це дуже гарний варіант із картопляним відваром. Ось дивіться, все змішую: сіль, ванілін, рослинну олію, борошно в мене просіяне, звичайне, пшеничне. І далі замішую спочатку лопаточкою, і потім буду замішувати руками у мисочці, поки що лопаточкою, поки тісто дає таку змогу. І далі вже буду вимішувати руками, також поки що у мисочці. І ось дивіться, тісто вже гладеньке, м'якеньке, еластичне, ось таке. Тепер перекладаю на стіл, змащую його рослинною олією і буду вимішувати тісто хвилинок 5-7. Якщо ви будете це робити у тістомісі, також хвилинок 7 буде достатньо. Ось так от розкладаю, вимішую тісто, дуже таке воно еластичне виходить, і складаю його у мисочку, змащую мисочку рослинною олією, як завжди ми робимо, і відставляю, накриваю і відставляю десь на хвилинок 30 поки що у тепле місце. Далі пройшло в мене 30 хвилин, знову змащую рослинною олією стіл і хочу зробити таку собі обминку, розтяжку, ось так руками. Тісто вже таке, бачите, більш таке гладеньке, більш еластичне зробилося. Ось так я його розтягую. І тепер ось так от складаю. І все, знову складаю у мисочку його. І тепер відставляю хвилинок на 40. Накриваю також і ставлю у тепле місце. Це в мене духовка. Я зазвичай нагріваю її до градусів 30, вимикаю і ставлю тісто на підйом. Ось пройшло вже хвилин 40 у мене, знову змащую рослинною олією стіл, викладаю наше тісто, подивіться, воно збільшилося, вже таке інше, зовсім м'якеньке, ось таке повинне бути тісто. Тепер ось так от руками обережно ось так розкладаю його, розтягую. Зараз потрібно прибрати всі бульбашки, бо з'явилося багато бульбашок. І беру качалочку і роблю такий прямокутник чи квадрат. Тісто повинно бути досить тоненьке, десь пів сантиметра у товщину. Тепер беру, в мене протерта смородина із цукром, змащую і ось так загортаю, роблю такий рулетик щільний. Ось таким чином загортаю його. Далі треба розрізати цей рулетик. У мене буде 8 булочок. Як бачите, я ось таким чином роблю. У мене є мотузочка така, нитка товста. І ось таким чином я розрізаю їх, бо ножем, бачите, ніжне дуже тісто, і ножем воно не дуже гарно ріжеться, зминається, а ниточкою дуже зручно. І далі викладаю у форму, застелену пергаментом, і накриваю плівочкою і рушничком на 30 хвилинок.
Ось подивіться, 30 хвилин пройшло в мене, вони збільшилися, такі гарненькі, ось подивіться. І ставлю у розігріту до 180 градусів. У мене вони випікалися 39 хвилин. Ось подивіться, я десь за пару хвилинок до закінчення увімкнула конвекцію, і вони ось так засмажилися зверху. І тепер взяла солодку водичку і зверху, поки вони гарячі, помазала. Ось подивіться, боже, які м'якенькі і ароматні, дуже ніжні булочки. Аж не віриться, що там нема ні молока, ні яєць. Що ж, друзі, обов'язково збережіть цей чудовий рецепт. Це дійсно гарний варіант для пісних страв. Це булочки дуже смачні і пухкі, м'якенькі, ніжні, ви бачите. До речі, на каналі є ще багато інших цікавих страв, як на свята, так і на кожен день. Подивіться і готуйте разом зі мною. Ну а якщо відео вам сподобалося, чекаю на ваші вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, мені буде дуже приємно. Бажаю вам миру, всього найкращого. До зустрічі, друзі!